Тиждень краси провели у Стрийському вищому художньому професійному училищі. Такі заходи в навчальному закладі стали вже традиційними. Але цього разу організатори вирішили запросити жінок з числа внутрішньопереміщених, які проживають у гуртожитку училища. Вони не лише прослухали лекцію про догляд за шкірою рук, але й побували в ролі моделей. Подаруй собі настрій – це про те, що у нас ніхто не залишається поза увагою. Наші внутрішньопереміщені особи були задоволені тим, що їм нанесли маску, розказали всю систему догляду, що вони були серед нас. Упродовж тижня для студентів проводили майстер-класи найкращі б'юті-майстри Західної України. Навчали колористики, гелевого нарощення нігтів та навіть перманентного макіяжу брів. До слова, училище регулярно відвідують професіонали індустрії краси. Тому студенти мають можливість отримувати додаткові теоретичні та практичні навички. Ми завжди раді гостям нашого училища, які допомагають нашим студентам здобувати нові знання, ознайомлюватися з новими продуктами. Юлія Василенко, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.